Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі Sharkus, і сьогодні я вам розкажу, як ви зможете заробляти гроші в інтернеті абсолютно на повному пасиві. Звичайно, що тут будуть потрібні наші вкладення, тому що це є хай-проект, і ми тут будемо заробляти гроші. Я буду інвестувати свої гроші, я буду показувати, як сюди поповнювати і як звідси виводити гроші. Тому якщо вам цікаво таке, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube-канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео, коли я з цього сайту буду виводити гроші. Ну що ж, друзі, давайте будемо переходити до нашого сайту. І як ви бачите, друзі, сайт називається CarpFun. Тут ми заробляємо за допомогою наших інвестицій. Так, це є хай-проект, але цей хай-проект є з меншим ризиком, через те, що тут є невисокий відсоток доходу, тобто ми за місяць заробляємо не там 300%, не 600%, ми заробляємо в місяць 30% від нашої ставки. Тобто цей хай-проект, він є на довгий період. Та знову ж таки, друзі, я кажу, що якщо ви не впевнені і боїтеся вступати в ось такі хай-проекти, ви не вступаєте. Ви вступаєте сюди на свій власний ризик, тобто я нікого не заставляю, я просто показую. Мій канал є для того, щоб показувати ось такі заробітки. І то, що я знімаю відео, де я сюди інвестую свої гроші, це я беру всі ризики на себе. І нікого іншого не обвинувачую, наприклад, якщо той чи інший сайт закрився і мені гроші не виплачують. Тому, якщо ви хочете на цьому сайті заробляти і в загальному на всіх інших хай-проектах, до речі, якщо ви вже вирішили, що ви хочете інвестувати в такі хай-проекти, у мене є мій телеграм-канал з ось такими хай-проектами, які виходять досить часто, тобто я шукаю нові хай-проекти, на яких можна вступляти на початку їх створення. Тобто ви мінімізуєте свій ризик втрати ось даних своїх інвестицій, і ви можете там заробляти гроші. Ссилочку залишаю в описі, і в закріпленому коментарі можете перейти і промоніторити дані хай-проекти. Ну що ж, друзі, це був такий малесенький відступ, а ми будемо переходити до того, як тут заробляти гроші. Бачите, в мене все по нулям, тобто сайт я недавно знайшов ось цей даний хай-проект, і буду на ньому заробляти гроші, буду вкладати сюди свої гроші. Ссилочку, звичайно, що на цей хай-проект я залишаю внизу в закріпленому коментарі. Переходьте, реєструйтесь, і бачите, вас перекине на ось таку головну сторіночку, де тут зразу є калькулятор доходу. Тобто ми беремо, наприклад, якщо ми інвестуємо 1000 рублів, ми за місяць заробимо 30%. Тобто 1300 рублів у нас будуть на моєму балансі, а кожного дня я буду заробляти 10 рублів. А за рік я зароблю 4000 рублів. Тобто, бачите, друзі, зразу розраховується на рік, і бачите, яку суму ви можете заробити за рік інвестицій в даному хай-проекті. Тут ось цей хай-проект, він є безстроковий, тобто ви інвестуєте свою суму вкладу, і він постійно вам приносить гроші. Ви можете кожного дня, кожного місяця поповняти, і звичайно, що відсоток буде збільшуватись. І бачите, тут зразу буде відсоток заробітку, скільки ви інвестували, ви зразу можете зібрати дохід і вивести. У мене вже був похожий сайт, він є в телеграм-каналі, і він до сих пір працює, тобто ось такі сайти працюють досить довго. Той сайт вже працює більше ніж 3 місяці, і взагалі ніяких проблем з виплатою немає. Тобто я звідти гроші вивожу, і можливо, якщо ви хочете, пишіть в коментарях, я знімлю відео, скільки ж я з нього вивів, скільки мені виходить заробляти і так далі. Тому пишіть в коментарях, якщо вам цікаво, я також знімлю про той сайт відео. Дивіться, друзі, для того, щоб тут починати заробляти гроші, нам потрібно поповнити наш баланс. Переходимо до вкладки, друзі, поповнити. Нажимаємо ось сюди. Нас перекидає на ось таку сторінку, де ми можемо вибрати нашу платіжну систему. FreeCasa, бачите, це є Visa, MasterCard, Perfect Money, Bitcoin також, Яндекс.Гроші, Сбербанк онлайн і так далі. Всю цю систему ви можете вибирати, вводити тут суму грошей, яку ви хочете поповнювати, і нажимаєте продовжити. Я буду поповнювати через PayerGamonets. Бачите, мінімальна сума тут на PayerGamonets, це є 10 рублів. Я, наприклад, нажимаю 300 рублів, ось, нажимаю.
відкривається моментально, все тут пише і в загальному може зайняти десь, наприклад, якщо це вихідні або ще щось, до 30 хвилин часу і гроші приходять вам на ваш пергаманець або на ту платіжну систему, на яку ви виводите гроші. Також тут пише, друзі, що гроші знімаються там, де є у вас сума для виводу. Якщо у вас сума стоїть для покупок, ви ці гроші зняти не можете, тобто вам потрібно спочатку їх інвестувати, а потім вже виводити. Ну що ж, друзі, бачите, я вже інвестував свої гроші, давайте я знову ж таки перейду до моїх вкладів і знову ж таки, бачите, вже 57 копійок назбиралось на моєму балансі і через декілька там годин або хвилин збирається ось ця 0,1 копійка, я можу вивести ці гроші на свій гаманець для виплат. І після того можна виводити вже гроші, звичайно, що мінімалка, там бачите, 5 рублів. Звичайно, що потрібно збирати мінімальну суму для виплат на свій пергаманець і потім будемо виводити гроші. Ну що ж, друзі, я вам розказав про ось даний сайт і тут ви можете заробляти гроші на повному пасиві. Тому якщо хочете, будь ласка, я вже казав, ссилочку залишаю внизу в закріпленому коментарі. Можете перейти на мій телеграм-канал, він є абсолютно безкоштовний і промоніторити хайп-проекти, які недавно стартували, і ви можете мінімізувати, наприклад, свій ризик втрати, щоб вступити тільки на початку їх створення. Якщо, друзі, вам сподобався даний сайт, якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Як тільки це відео набирає 50 лайків, якщо вам це подобається, будь ласка, пишіть в коментарях. І я знову ж таки записую нове відео, де можна заробляти гроші в інтернеті на ось такому хайп-проєкті, на іншому хайп-проєкті, також з мінімальними ризиками втрати. Тому чим скорше відео набирає 50 лайків, тим скорше на моєму YouTube каналі виходить нове відео по заробітку в інтернеті. Я дякую, друзі, всім за перегляд, за підписку, хто підписався, хто поставив лайк. Таким чином ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал і популяризувати українську мову на Ютубі. Всім дякую, друзі, всім пока, до наступного відео.